Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Європарламент підтримав резолюцію про визнання Росії державою спонсором тероризму. Її підтримали 494 парламентарі. 58 були проти, 44 утрималися. Європарламент закликає Раду взяти до уваги ескалацію терористичних актів Російської Федерації проти населення України, тому оперативно завершити роботу над 9-м пакетом санкцій, а комісію та держави-члени забезпечити швидке застосування та суворе дотримання всіх санкцій. Кілька днів перед цим парламентська асамблея НАТО закликала створити спеціальний міжнародний трибунал щодо агресії РФ проти України та визнала Росію державою-терористом. Про що це значить, ми поговоримо із Владиславом Власюком, радником Офісу Президента, секретарем міжнародної робочої групи незалежних експертів із питань санкцій проти Росії. Він зараз у студії Радіо НВ. Пане Владиславе, вітаємо вас, слава Україні. Добрий день, Ігор Владиславе. Ось скажіть, ці два рішення Європарламенту, перед цим парламентської асамблеї НАТО, про що вони свідчать, чи будуть вони мати якісь практичні втілення, чи це просто такі дипломатичні, декларативні голосування? На нашу думку, однозначно матимуть реальні наслідки. Чому? Тому що ніякі реальні наслідки неможливі без того, щоб спочатку не поговорили. Резолюція парламентської асамблеї – це більше про поговорити. Це більше нагадує ті резолюції, які приймались парламентами Естонії, Польщі, Литви, Латвії, де також визнавали Росію в різних інтерпретаціях спонсором тероризму, чи терористичним режимом, чи державою-терористом. Тим самим оцей політичний тиск, який накопичувався, призвів до того, що тепер Європарламент прийняв резолюцію, яка сама по собі ще не має юридичних наслідків, але яка створює всі передумови для того, щоб ці юридичні наслідки почали з'являтися, в тому числі абсолютно конкретні наслідки для режиму санкцій, для подальшої дипломатичної ізоляції і так далі, і тому подібне. А як ви вважаєте, чи стане це каталізатором для Сполучених Штатів Америки, де от якось наполовину вони визнали поки що? Знову ж таки, це продовження ось цього політичного та дипломатичного тиску. Ця історія розпочалася ще у квітні місяці, коли якраз наша санкційна група вперше закликала визнати Росію державу спонсором тероризму в рамках саме відповідно американського законодавства. Цей процес триває, там є багато ініціатив і підтримки серед Сенату, серед у Конгресі. Думаю, що з кожним подальшим таким рішенням інших держав, і політичним, і вже більш конкретно юридичним, як рішення Європарламенту, тиск на Сполучені Штати Америки, а саме на адміністрацію президента Байдена, посилюється. Адже це саме адміністрація президента Байдена, яка може на даний момент прийняти таке рішення. А як ви вважаєте, чому в Білому домі поки що зволікають? Важко сказати, ми знаємо якісь речі, які нам озвучуються, зокрема озвучується необхідність все ж таки підтримувати якісь дипломатичні контакти з Росією, це один. Другий аргумент, який заявляється, це необхідність продовжувати гуманітарні ініціативи і співпраця. Третє, мабуть, це вже не озвучується, але можливо це читається між рядків, це небажання надто послаблювати Росію і спричиняти надто сильний геополітичний струс, оскільки Америка думає категоріями не лише підтримки України, а в цілому своєї геополітичної присутності і своїх інтересів. Тобто причини можуть бути різні, можливо, я впевнений, що навіть ще є якісь інші причини, які ми навіть не здогадуємось. Але в цілому поки що у нас немає розуміння, чи готова адміністрація президента Байдена додаткове знання, але ми точно бачимо, що тиск посилюється, і ми точно будемо продовжувати зі свого боку також тиснути для прийняття цього рішення. Якщо США дійсно визнають Росію терористкою, що тоді далі буде? Визнання держави спонсором тероризму у Сполучених Штатах Америки, і, до речі, також у Канаді є відповідна юридична можливість, буде означати суперконкретні юридичні наслідки для відносин США з Росією. Зокрема, це неможливість
мати будь-які дипломатичні відносини, це неможливість мати будь-яким американським структурам, бізнесам, організаціям будь-які відносини з Росією. Це за собою неминуче потягне сильне посилення санкційного режиму проти Росії. Чому? Тому що фактично майже автоматично ведення справ з Росією буде означати неможливість вести справи з США, оскільки з США майже всі або ведуть справи, або хочуть вести справи. Відповідно, по суті, вийде так, що вести справи з Росією стане неможливим. Розірвання дипломатичних відносин, це такі основні, мабуть, наслідки, там міжнародна ізоляція максимальна, основні наслідки, які будуть означати визнання США Росії держави спонсором тероризму. Після вчорашніх масованих обстрілів, ракетних атак зі сторони Росії, чи яку ми бачимо міжнародну реакцію і наскільки нам готові допомагати більше після цього? Цікаво, що вчора о 14-й годині за київським часом якраз президентка Європарламенту пані Роберта Мецола оголошувала про ініціативу європейських міст передавати Україні ще більше генераторів та інших необхідних для підтримки енергетичної інфраструктури предметів, речей, обладнання. І приблизно там через 20, через кілька хвилин після того Україна отримала черговий удар ракетний. Яка реакція? Реакція стандартна – це стурбованість, це висловлення слів підтримки, це непублічна готовність ще більше підтримувати Україну, оскільки кожен такий вчинок, кожна така ескалація з боку Росії насправді грає проти неї і грає за Україну з точки зору посилення консолідованої підтримки союзниками нашої країни. А стосовно санкцій, група Семи і Європейський Союз зараз обговорюють стелю цін на російську нафту. Йдеться зараз про рівень 60-70 доларів за барель. Якщо я не помиляюся, у російському бюджеті якраз десь така сума і закладена, так? Достатньо? Як ви вважаєте, це чи не замало це? Це та цифра, яку ми також чуємо від наших партнерів. Я думаю, що сьогодні або завтра ця цифра вже буде достатньо погоджена. Чи вважаємо ми, що це замало? Так, ми вважаємо, що це за низька ціна, за висока ціна. Да, за висока ціна. А має бути нижчою. Чому? Тому що собівартість добування нафти у Росії становить орієнтовно 20 доларів за барель, орієнтовно в середньому. Зараз ціна на Урал, на російську нафту, вже зараз вона опустилась нижче, ніж 60. Чи є сенс називати обмеженням ціни ту ціну, яка і так склалась на ринку? Мені здається, що скоріше нічим так. Чи є сенс в будь-якому разі впроваджувати обмеження ціни як потужний перспективний юридичний механізм? В будь-якому разі так. Тому що це за собою потягне посилення контролю торгівлі нафтою, неможливість обходу санкцій і, власне, санкції до всіх тих, хто надає недозволені послуги з перевезень, зі страхування, брокерські, митні та інші послуги. Тобто сам по собі інструмент обмеження ціни насправді в цілому є чимось досить новим, чимось невідомим і безпрецедентним. Він теоретично дозволить дуже сильно контролювати експорт російської нафти та відповідно зменшити доходи до російського бюджету. Серед іншого обговорюється можливість включення до цього режиму механізму перегляду ціни. Цей механізм перегляду ціни міг би бути прив'язаний до того, що відбуло вчора, до таких випадків, до випадків ескалації з боку Росії. Тому в цілому є такий привід для стриманого оптимізму щодо того, яким чином вплине сам інструмент price cap або обмеження ціни. Але все рівно ми вважаємо, що ціна 60 і далі доларів – це зависока, вона має бути нижчою, і ми будемо продовжувати переконувати партнерів, що ціна повинна бути максимально близькою до собівартості російської нафти в 20 доларів.
Стосовно 9-го пакету санкцій Європейського Союзу, бачимо, що він також обговорюється, має щось статися найближчі тижні, ми так розуміємо. Скажіть, що буде там, чи ми розуміємо, чи можемо ми рекомендувати щось нашим партнерам, підказувати? І взагалі пам'ятаємо, що ще після 7-го пакету санкцій багато хто говорив, що виснажуються трошечки масштаби цих санкцій, які ще можуть бути запроваджені. Щодо 9-го пакету санкцій, дійсно, як і попередні декілька пакетів санкцій, країни санкційної коаліції або Європейський Союз прагнуть, перебувають в пошуку нових великих санкційних ідей. Якраз наша роль санкційної групи полягає в тому, щоб їм ці ідеї давати. Весь минулий тиждень я провів якраз у Європі, галопом по Європам по 5 країнах, де в кожній країні ми зустрічалися з санкційними координаторами і пропонували їм ще ідеї для включення в новий санкційний пакет. Причому, що ми пропонували їм і розширювати поточні санкції, і закривати лазівки в поточних санкціях, і пропонували їм нові великі ідеї. Новими великими ідеями ми називали IT-санкції і санкції до атомної енергетики Росії. Це те, що ми називаємо великими ідеями санкційними, і це те, що теоретично може бути включено навіть в 9-му пакеті. Але побачимо, в будь-якому разі там точно буде розширення існуючих санкцій торгівельних, індивідуальних, а також буде запровадження санкцій щодо Білорусі. Цікаво. Скажіть, а з угорцями ви спілкувалися? Що там угорці нас зараз? Угорці нас заплановані в наступний євросанкційний тур. Угорці викликають значне роздратування, але склалося враження в цілому, що більшість країн Європейського Союзу розуміють, що поведінка угорців з точки зору непідтримки ними санкційних пакетів проти Росії є надокучливою. І я так зрозумів, що є абсолютно конкретні, вже обговорюються важелі економічного та макрофінансового впливу на Угорщину, які змусять їх змінити свою позицію. Ну, принаймні, це те, що ми почули. Скажіть, от якщо ми беремо усі санкційні дії, які були зроблені за цей рік, які будуть ще зроблені, на який ефект ми розраховуємо від таких санкцій? Тому що, знов-таки, на початку широкомасштабної війни лунали оцінки, що уже влітку почнуться дуже великі проблеми у Росії. Поки що ми бачимо, ну, не так все, як ми б хотіли. Проблеми насправді є. По-перше, Росія перекидає трильйони рублів зі своїх стабілізаційних бюджетів, після чого вони приховують максимальну кількість рядків у бюджеті від публічного доступу, що свідчить про те, що в них там не все в порядку. До того, як вони почали їх приховувати, ми вже бачили скорочення у соціальних сферах, культура, медицина, освіта на користь інших сфер, а саме ВПК, правоохоронних та армії. Ми бачимо зростання безробіття, ми бачимо індексацію дострокову, причому суттєву, рівня, ну, ціни на комуналку у них, як не дивно. Ми бачимо вихід в ноль цілих галузей промисловості, таких як авіабудування, машинобудування і деякі інші. Ми бачимо, на жаль, приблизно той самий рівень доходів наповнення бюджету, який був минулого року, незважаючи на значне скорочення обсягу експорту енергоносіїв, що пов'язано в тому числі зі зростанням цін. Тому основне завдання прямо зараз санкційного режиму, який почне посилюватись 5 грудня після того, як почне працювати обмеження експорту російської нафти, це саме зменшення експортних надходжень від російських енергоносіїв. В цілому значний ефект санкцій буде проявлятися вже наступного року і з точки зору зменшення доходів російського бюджету, і з точки зору технологічної відсталості і неможливості працювати цілим галузям. А скажіть, Росія ж намагається обходити через інші країни і видавати там свої якісь певні товари чи енергоносії за інші? Наскільки тут можна присікати це? Не далі, як вчора в нас так само була довга, так би мовити, ну, скажу слово, конференція на тему обходу санкцій. В принципі, достатньо
зрозумілі всі основні способи, в які Російська Федерація вдається для обходу санкцій, зрозуміло, що з ним робити. Частково деякі лазівки закриваються. Ну, наприклад, там голландці розповіли, що з 1 листопада цього року в них запрацювали зміни до законодавства про трасти, і тепер вже росіяни, які є кінцевими бенефіціарами цих компаній чи трастів, вже вони тепер не можуть ховатися в голландських трастах, раз лазівка закрилась. Посилюється експортний контроль, використання там російської альтернативної візи мастер-карду платіжної системи з промовистою назвою МІР так само скорочується. Якщо раніше це було приблизно 9-10 країн, які визнавали МІР, то зараз це 2-3 країни. Як це спрацювало? Ну, ми на це звернули увагу, попросили партнерів, партнери, особливо Сполучені Штати Америки, випустили декілька офіційних, як вони це назвали, застережень або warning sign до тих країн. І банки в тих країнах, які працювали, раз, турки вже не працюють з міром, В'єтнам вже не працює з міром, Казахстан декілька банків від дрібних лише залишилось. Тобто поступово, ну це такий постійний процес, який вимагає постійної уваги, яка з нашого боку є, і постійних активних дій з боку партнерів, які ці лазівки закривають. Робота триває. Ми починали розмову із того, що все більше різних міжнародних організацій, країн визнають Росію державою спонсором тероризму чи державою терористкою. А як щодо інших внутрішньоросійських різних елементів, наприклад, те саме так зване ПВК «Вагнер». От ми бачимо, буквально нещодавно з'явилася інформація, що і засновник, і Пригожин передав Європі закривавлену кувалду у власне футлярі, так, від інструменту. Чи може ця організація бути визнаною терористкою, тому що, ну, ознак цього, по-моєму, більш ніж вдосталь, навіть вдвічі. Ну, щодо Пригожина, більшості близького оточення Путіна, здається, всі вже розуміють, що вони просто зійшли з розуму. А Пригожин перебуває під санкціями в усіх країнах санкційної, ну, в основних країнах санкційної коаліції. А щодо санкцій, щодо визнання ПВК «Вагнер» терористичною організацією, це також обговорюється. А це можливо юридично. А резолюція Європарламенту згадує про ПВК «Вагнер» як одна з тих організацій, чию діяльність підтримує Російська Федерація, чому, власне, її слід визнати, ну і визнали спонсором тероризму на, від, за ініціативу Європарламенту. А чи може це зробити США? Може. Чи повинні? Ми вважаємо, що так повинні. В принципі, можна і ПВК «Вагнер» визнати, і політичну партію «Єдина Росія» також можна визнати терористичну організацію. ДНР можна визнати терористичну організацію. А армію Росії теж можна визнати терористичну організацію. Тобто, в принципі, будь-яке утворення, там армія, там якась там, ну, ПВК, да, все це може бути визнаватися так само терористичними організаціями, і ми так само продовжуємо переконувати партнерів це зробити. Просто тут ще цікавий той аспект, що ця ж організація, вона діє, ці терористи, вони діють по всьому світу, вони діють в Африці, в багатьох країнах, і, ну, фактично вони діють в країнах, які мають тісні зв'язки історично із європейськими країнами, відповідно, там та сама Франція. Тобто, наскільки можна зробити так, щоб їм у всьому світі стало не солодко? Якраз в цьому є наше завдання, яке, як тільки один з наслідків, да, як тільки визнається якась організація, наприклад, ПВК «Вагнер» терористичною, це автоматом означає або неможливість здійснення фінансових транзакцій з нею, або дуже суворий комплаєнс відповідних транзакцій. Сам по собі факт того, що ПВК «Вагнер» згадується в резолюції Європарламенту, по суті вже означатиме для більшості нормальних банківських і фінансових установ як мінімум посилений комплаєнс, як максимум небажання мати справи з будь-якими грошима, які чи транзакціями, які спрямовані на в інтересах ПВК «Вагнер». Проблема тільки в тому, що не всі банківські і фінансові інститути в цьому світі є достатньо свідомими цієї ситуації. От, але в будь-якому разі є розуміння, що ці організації, які продовжують там організовувати транзакції, що вони повинні так само виявлятися, і через інструменти впливу і контролю так само їх діяльність буде потроху гаситись.
Ми бачимо, з'являються різні ініціативи, законопроекти щодо визнання окупованими окремих суб'єктів Російської Федерації, бо ж там навпаки, наприклад, про визнання їхньої незалежності. Раніше парламент визнав окупованою Ічкерію, були певні також укази президента. Чи варто, на вашу думку, чекати ще якихось подібних дій? Таке більш політичне питання. Я думаю, що є все ще в деяких колах якась надія на те, що Російська Федерація як утворення може зазнати якогось внутрішньополітичного тиску від окремих суб'єктів цієї федерації, зокрема Ічкерії, зокрема Дагестан, Чечня, чому ні. І саме вочевидь для посилення цього внутрішнього тиску і приймаються відповідні рішення, резолюції тощо. В принципі, ідея багатьох санкцій також полягає в тому, щоб посилити внутрішній тиск в Російській Федерації, тиск на еліти, тиск на галузі цілі, які, я впевнений, багато хто і так задається питанням, а для чого нам ця війна їм проти України. І чим гірше їм, тим більше шансів, що це змусить очільників Російської Федерації переглянути свою позицію щодо ведення війни проти України. Я особисто в це не дуже вірю. Я, мабуть, стою на більш радикальних позиціях в цьому плані. Але в будь-якому разі із цього боку намагатись теж можна. Ну, наприклад, той самий законопроект, якщо я не помиляюся, там Татарстан пропонують незалежним визнати, це ж фактично про колапс Росії, про її розвал. І в цьому, до речі, плані, а хто має ось такі речі робити? Це більше парламент чи все ж таки це президент? Важко сказати, це більш така політична історія. Чи може це робити парламент? Може. Чи може це робити президент? Мабуть, теж може. Кому краще? Ну, тут я не можу порадити. А стосовно Білорусі, чи є сенс її зараз визнавати окупованою? Прекрасне питання. Про Білорусь також колеги санкційної коаліції нас постійно запитують. Знову ж таки, у них все ще є ось це бажання не допустити остаточне втягнення Білорусі до війни проти України на боці Росії. І відповідно є такі певне застереження у накладенні санкцій чи інших негативних стосовно Білорусі рішеннях, чи не підштовхнеться Росію, Білорусь остаточно в лапи в об'яття Росії. Ну, в мене чисто моя особиста думка, що це вже давно відбулось, що Білорусь вже давно стала територією Російської Федерації, і що 24 лютого Білорусь вже вступила в війну проти України на боці Росії, і вона вже є учасникам збройної агресії проти України. Тому все, що далі, це вже пізно, це лише може бути карою Білорусі і санкції, які треба запроваджувати, це все лише, цього вже мало, але це вже потрібно робити. А чи контактуєте ви з білоруською опозицією? Як Україна взагалі має контактувати з нею, як ви вважаєте? Знову ж таки, це більш таке політичне питання. Я не маю відношення до політики. Чисто побутова оцінка білоруської опозиції. Ну, я би вжив слово «жалке», але знову ж таки, це виключно моя особиста думка, і я не займаюся політикою. Зрозуміло. Тоді іще хотілося б запитати про інші країни, які були свого часу окуповані Росією, окуповані в складі СРСР. Ми бачимо, що час від часу відчувається таке пручання зі сторони Казахстану, зі сторони Вірменії. Ми бачили, нещодавно був інцидент, коли Пашинян відмовився підписувати загальну декларацію зустрічі ОДКБ. Як у нас зараз з ними відбуваються стосунки, чи ми якось ведемо якусь комунікацію? Я розумію, що ці країни, чи це буде правильно сказати, Центральної Азії, проживають у складній ситуації, тому що вони не можуть сказати Путіну ні. Тому, на мою думку, навіть те, що вони не кажуть йому так, це вже непогано. Особливо мені подобається позиція Казахстана в цьому зв'язку. По суті, Казахстан, ну, з одного боку, все ще дозволяє, там, допомагає Росії обходити деякі санкції, з іншого боку, вони роблять набагато менше, ніж вони могли б робити, і це заслуговує, як мінімум, на повагу.
Тому в цілому я скоріше ставлюсь з обмеженим обмежено позитивно ставлюсь до країн Центральної Азії, до Вірменії, до Таджикистану, Киргизстану, Узбекистану, з тієї точки зору, що, звичайно, вони продовжують допомагати Росії, але роблять це набагато менше, чим можна було б очікувати. І я думаю, що при першій ліпшій нагоді вони скористаються нагодою вставити той самий пресловутий нож в спину. Пане Владиславе, дякуємо вам. Владислав Ласюк, радник Офісу Президента України, секретар міжнародної робочої групи незалежних експертів з питань санкцій проти Російської Федерації, був у студії Радіо НВ. Говорили, відповідно, про санкції та міжнародні відносини. Я нагадаю, що якщо ви хочете підтримати Радіо НВ, ви можете це зробити на сторінці Радіо НВ в Ютубі. Для цього треба зайти на неї і натиснути кнопочку «Спонсорувати». Дякуємо всім тим, хто вже долучився до цієї ініціативи. Ви дуже нам допомагаєте. А я завершую свою частину ефіру і передаю слово колегам.